Перенести засідання, відвести колегію суддів чи хоча б змінити міру запобіжного заходу для підозрюваних. На Черкащині триває розгляд справи вбитого корсунського журналіста Василя Сергієнка. Нагадаю, ще 5 років тому медійника викрали з його будинку. Опісля закатованого Сергієнка знайшли в лісі за 15 кілометрів від дому. За 1,5 року кілька підозрюваних у виконанні та ймовірний організатор злочину потрапили на лаву підсудних. Справу вже розглядали в судах різних міст. Увесь час захисники обвинувачених просили відпустити їх з-під варти. Мовляв, погіршилося здоров'я підозрюваних. Продовжують на цьому наполягати і нині. Термін чинної міри запобіжного спливає вже прийдешнього понеділка. Тому сьогоднішнє засідання розпочали з прохання перенести слухання, бо на засідання не змогла прибути дружина закатованого журналіста. Коли таке не підтримали, клопотали про відвід колеги суддів. Ні сторона обвинувачення, ні Феміда таке не підтримали через відсутність підстав. Далі судді перейшли в нарадчу кімнату, аби вирішити долю міри запобіжного заходу. Станом на початок випуску своє рішення не проголосили. Щоразу ця група адвокатів з цими підозрюваними влаштовує цей цирк з погіршенням стану здоров'я, з якимись нез'явленнями, наприклад, вони можуть не з'явитися з якихось причин, там, якісь довідки пред'являти, що там хтось захворів і так далі. Тобто вони будуть весь інструментарій свій застосовувати для того, щоб технічно випустити з-під варти підозрюваних.